Він став третім на Закарпатті та 51-м в Україні. Торговий центр «Епіцентр» нарешті відкрив свої двері для покупців і в місті Хост. За словами гендиректора мережі, відкриття такого торгового центру дасть вагомий поштовх для розвитку краю в цілому. Ми минулого року сплатили до всіх рівнів бюджетів і до пенсійного фонду 4,2 мільярда гривень. Ми очікуємо від цього невеличкого, як на наші розміри, традиційні епіцентру, також надходжень до місцевих і державного бюджету в районі 3 мільйонів гривень в рік. Тут, в місті Хусті, осяде десь близько 1 300 000 гривень. Фонд середньої зарплати місячний складе більше 600 тисяч гривень на сьогоднішній день. Ця торгова мережа постійно розширює як асортимент продукції, так і свою географію. Для Закарпаття ж відкриття чергового гіпермаркету стало дійсно важливою та знаковою подією, кажуть представники влади. Ми маємо розширити, місто має Тячівський, тут буде Рахівський, Головецький район скуплятися. Це є взірцем інвестиційної привабливості для нашого міста. Сьогодні керівництво «Епіцентру» сказало, що це в Україні друге місто з невеличким населенням, близько 25-30 тисяч населення, якому відкрити такий торговий центр. І це та ціль, яку ми ставили перед собою, як наша команда, яка 5 років працює для розвитку інвестиційної привабливості нашого міста, це є якраз цим досягненням. Це важлива подія не тільки для самого міста Хуста, яке буде в результаті отримувати і надходження до місцевого бюджету, це близько 1,5-2 мільйонів гривень, які підуть на розвиток нашого міста, а це і створення робочих місць. Після вітальних слів – традиційне перерізання стрічки. На 27 тисяч найменувань товарів. Більше 50 тисяч найменувань продукції представлені в торгових павільйонах. Покупці тут зможуть знайти абсолютно все для дому. Площа цього торгового центру 4800 квадратних метрів. Для нас це невеликий формат, але для міст таких як Хуст, це якраз той формат, з яким ми заходимо. Але в цьому невеликому форматі представлено понад 50 тисяч найменувань продукції. Ми вибрали найбільш користуючися найбільшим попитом товари з тої величезної гами, яка у нас представлена загалом в мережі, і всі інші товари кожен покупець може замовити і отримати цей товар. Для покупців у день відкриття підготували різноманітні акції. Серед них і розіграш сертифікату на 50 тисяч гривень. Також перші 100 покупців отримали цінні подарунки. Та головне, кажуть представники влади, це робочі місця для місцевих жителів, ну і, звичайно, додаткові надходження до бюджету. Буде працювати більше 50 людей, буде наповнення місцевого бюджету та державного бюджету. Так швидко, як цей був побудований об'єкт, мабуть, у нашому місті ще не будувалося. Але цей заклад торговельний приукрасить наше місто, дозволить нашим мешканцям, нашим гостям із прилеглих районів під'їхати сюди, подивитися і купити все необхідне в одній торговій точці. Різноманітні розіграші тривали протягом цілого дня. Та покупці кажуть, потішили не лише приємні подарунки, а й те, що нарешті отримали можливість купувати та замовляти все, що необхідно для будівництва та для дому.